У Вінниці не вистачає копів технічного обладнання та транспортних засобів. Крім того, кількість розкриття злочинів далеко не на вищому рівні. Тож, як планують вирішувати проблеми? Дивіться далі в сюжеті. Вінницькій поліції вдалося оновити транспорт і закупити планшети для копів. Однак це малий перелік того, що потрібно для оперативного розкриття злочинців. Планове проведення тендеру на закупівлю 32 термопринтерів для нарядів РЖП, що дає змогу значно скоротити час, необхідний для винесення постанов про притягнення правопорушників до адміністративної відповідальності. Для належного виконання службових обов'язків патрульних забезпечили раціями, нагрудними відеокамерами та формою. Однак наразі не вистачає 60 автомобільних відеореєстраторів та 18 алкотестерів. Керівництво поліції звернулося за фінансовою допомогою до обласних депутатів. Самі ж обранці зауважили, що багато адміністративних та кримінальних злочинів регіону правоохоронці не розкривають. Щодня в тих самих місцях запарковані десятки автомобілів на кожній вулиці. Візьмемо вулицю Стуса, де знаходиться корпус медичного університету, два салони краси, навчальний заклад і лікувальний заклад. Там щодня знаходиться кілька десятків автомобілів, припарковані з порушенням правил дорожнього руху. Нормально перейти дорогу навіть неможливо. Правоохоронці аргументують це тим, що самі ж водії порушують правила дорожнього руху. Патрульний поліцейський Віталій зауважив, що нещодавно сам став порушником, збив пішохода на дорозі. Це адміністративне правопорушення, яке я допустив своєї неналежності. Я за нього відповідальність, яка передбачена законом. Я не ховаюся, на мене склав протокол, так як на любого громадянина, який допускається такого правопорушення. Тож поліцейські звернулись до водіїв з проханням бути обачними на дорогах та відповідати за власні порушення. Руслана Богацька, Ірина Гойнік. Новини «Правда» тут.